чому українки люблять макіяж, чому у них таке особливе ставлення до макіяжу. Боже, це найкращі емоції. І от коли вона розвертається до дзеркала, деякі дівчата кажуть, мені не личить, наприклад, якийсь колір. Всім личить колір. Як я перевіряю, чи підходить нам тон. Чим весільний відрізняється від звичайного вечірнього? Це ж одна й та сама техніка. На прикладі відомих зірок Хайлі Бібер. Я взяла з собою косметичку. Всім привіт! Я вас вітаю сьогодні на своєму каналі Дівчачий Вайб. І сьогодні ми говоримо про красу. Про красу не тільки внутрішню, але й зовнішню, тому що це особлива і важлива частинка кожної дівчинки. І сьогодні у мене в гостях експертка, візажистка з 10-річним досвідом роботи у сфері стилю, візажу Марина. Знайомтесь, Марина – це не просто візажистка, це чарівниця, яка вміє перетворити будь-який образ на витвір мистецтва. Вона знає, як підкреслити ваші риси так, щоб ви виглядали впевнено, яскраво та стильно. Подивіться, як майстерно вона працює. Це справжня магія в кожному русі пензля. Сьогодні на нас чекає дуже класне перевтілення, тому дивіться це відео до кінця і поїхали! Привіт, Маріно. Привіт, дуже приємно. Дуже приємно. Дякую за твій час. Дякую, що погодилась до мене прийти на канал. Розкажи трішки про себе, як взагалі прийшла в цю сферу, чому обрала бути експерткою у сфері краси і робити дівчат красивішими. Дуже давно хотілося мені опанувати цю професію. З маличку я малювала. І тоді мрія лишалася мрією, бо коли я хотіла навчатися, не було де. І коли приїхала до Одеси, так сталося, я одразу ж знайшла курси. Навчалася там 2 місяці, але дуже мало було досвіду, дуже мало. І потім, дивлячись Інстаграм, потрапила на сторінку Катерини Марченко і подивилася, що там багато дівчат навчається. І таких дівчат, як я, за віком. Тому що я соромилась, я думала, що це неможливо в моєму віці. Це було дуже круто. Пам'ятаєш свій перший ефект вау і взагалі свого першого клієнта? Так, я пам'ятаю клієнтку, вона така була гладка шкіра, no problem з нею. Ідеальна шкіра. Тобто це був ідеальний клієнт? Так, і я подумала, що це так легко, чому б ні, я буду це робити легко, але ні. Кожного своє обличчя, риси, шкіра, багато продуктів, потрібно знати, текстури, все, як це відбувається на обличчі. Це не так просто, як здавалося. Взагалі для тебе макіяж – це щось про лише зовнішнє, чи це відображення внутрішнього світу? Наприклад, якщо сильно підведені очі або сильно виражений макіяж, то це говорить тобі про більш її такий виразний, яскравий характер? Чи взагалі чи можна по макіяжу вже дивитися характер людини, описати її? Можна, не всі фарбуються, але хто фарбується, по тому дуже видно, що дівчина смілива, що вона конкретна, що вона свідомо це робить. Вона щось підкреслює, хоче світу доказати щось. Як ти вважаєш, чому українки люблять макіяж? Чому у них таке особливе ставлення до макіяжу? Порівняно з канадськими дівчатами або з європейськими, то мені вважається, що українки більш часу виділяють на макіяж. Тобто до цього більш прискіпливо відносяться. Чи помітила ти таке? Я помітила, так. Одразу видно, наша дівчинка йде, україночка. Доглянуті ми. Ми з дитинства, мами наші навчили, я так думаю, доглядати за собою, мати гарний вигляд, охайність. Це в крові. Ті дівчата, які тут живуть, чи в Європі, це інший код, я думаю. Що взагалі для тебе таке макіяж? Це більше як робота? Чи це повсякденна рутина? Чи це якийсь особливий момент в кожної дівчинки, жінки, на якийсь особливий випадок? Для мене, по-перше, це робота, яка потребує уваги до кожного клієнта. По-друге, для мене макіяж – це моє відображення. Ти робиш дівчат красивішими. Які твої особисті емоції? Що ти відчуваєш?
Боже, це найкращі емоції. Мені на початку навіть і не потрібні гроші. От реально. І от коли вона розвертається до дзеркала, вона дивиться на зачіску, на себе, вона просто нереально, думки кудись улітають в неї. Ну, це потрібно бачити. Це вау-ефект. Я напевно відчуваю мурашки, адреналін, щось таке. Мені дуже подобається. Коли подобається клієнт. А як змінюється особисто настрій жінки? Ну, вони всі порхають, не знаю, вони виходять, і їх потрібно прям знімати відео. От реально, приходять дівчата сумні, багато справ, да? А вони от сидяться в крісло і розслабляються. І я відчуваю, мені здається, що я відчуваю кожну, от реально, який в неї настрій, що далі буде. Ну, мені здається, тому що ти така загадкова. Мені на перший погляд ти дуже загадкова людина, мені здається. І те, що, можливо, ти не показуєш емоціями, але ти малюєш пензлями. Отже, пропоную показати, як створити ефектний макіяж на даній моделі, поділитись улюбленими техніками, професійними порадами та засобами, без яких не обходиться жодний візажист. Підібрати цей типаж, можливо, все. От все, що завгодно. Деякі дівчата кажуть, мені не личить, наприклад, якийсь колір. Всім личить колір, який любий. Обирай любий. На водній основі є така сироватка. Її теж використовуємо обов'язково перед нанесенням тону. Перед нанесенням тону для чого? Можна замінити якимсь кремом чи обов'язково сировом? Зараз літо, і жирний крем не дуже класно буде виглядати на шкірі, і він буде скачуватися. Угу. А такі текстури гелєві, вони найкраще будуть влітку носитися. І під макіяж обов'язково. Окей. А, наприклад, якщо нам треба терміново виходити з дому, за який термін, наприклад, за 15 хвилин, за 10 хвилин треба наносити сироватку зволожуючу? Обов'язково, щоб вона була десь хвилин 10. 10. Угу. Да. От ми зараз нанесли, ми побачимо, як вона швидко поглинається шкірою. І забувають дівчата, щоб не було так окремо обличчя, окремо декольте. Наші пальці, вони мають теплоту, і деякі продукти дуже гарно наносяться пальчиком. Для нанесення тону використовуємо такі щільні пензлики, дуже плотно набиті. Кажуть, що пензлики краще використовувати на натуральних основах з натуральної ворси. Це правда? Так, це правда, але такі пензлі використовуємо тільки для сухих текстур. Бо вимити ту кість, той пензлик ми не зможемо ніколи. Окей. Тобто після такого продукту. Я використовую тон Шісейдо, дуже крутий для наших дівчат, слав'яночок. Дивіться, отак от ми можемо, я зараз покажу, як я перевіряю, чи підходить нам тон. І в магазині ви теж можете зробити так. На пальчик нанесли і отак от трішечки протягнули. Якщо воно співпадає з шиєю, то вже ми бачимо, що він нам підійде. Так, співпадає. Так. І тоненько наносимо. Прихлопуючими так. такими рухами. Не розтягуємо, а прихлопуємо. А яка різниця між нанесенням пензликом і нанесенням спонжиком, наприклад? Є різниця. Спонжиком можна нанести тоньше. Використовуйте кісті, на що вони потрібні. Бо спонж, він поглинає ще більше тону. От, по-перше, ми наносимо тон пензликом, а вже потім залишки прибираємо спонжиком. А ще дивіться, от багато є тональних кремів, які окислюються. Дивіться, бувають масляні основі, да? Бувають на водній основі. Це не залежить від підтону, від кольору. Якщо підбереш під свій кольоротип, то дуже круто буде наносити будь-яку текстуру. Протягуємо обов'язково, отак на нет витягуємо. Залишками небагато. Я чому наношу на ручку?
Ви можете на палітру наносити, на ручку. І навіть от коли ти пальчиком проробляєш оці зони, тут пензлик не кожної підійде, а пальчиком дуже круто. Ну, на собі. Понятно, ми будемо використовувати маленькі пензлики. От дивіться, він іде двох кольорів. В двох кольорах це точно буде не натуральна кість. Ну, потрібно це знати. Натуральні вони, ну як білочка, вона однокольорова. Однокольорова. Так, зачиняємо очки. Не знаю, я дуже раджу дівчатам наносити тон тоненько. Він як охорона діє зараз і влітку теж. І коли, наприклад, художники малюють картини свої, да, вони попередньо її ґрунтують. Роблять таке біле поле, да, і на ньому вже класно буде все малювати. А якщо дівчинка, наприклад, хоче рум'яна на підготовлену шкіру, то це виглядає якось не дуже. Окей. Тобто першим етапом, що ми робимо, це підготовлюємо саму шкіру, ми робимо очищення, потім зволоження. Потім наносимо тоненько. CC – це color corrector в перекладі. Він більш, як сказати, плотніший. А BB, він трішечки менше плотний. Прям в волосся заходимо тоном, щоб не було масочки. Наприклад, нам треба красноту прибрати. То Жовтий. Жовтий? Так. А чому всі кажуть зелений? Ну, зелений теж прибираю, коли у вас, наприклад, є Висипання. Да, ці проблеми так, можна. А коли, наприклад, зелений, ти сказала, коричневий, да? Так. Пігментація, Так, наприклад. пігментація. Її краще прибирати фіолетовим пігментацією. Так, трішечки нанесла, де, наприклад, бувають такі локалізовані п'ятнишки, то, по-перше, наносимо на них, чекаємо трішки, обов'язково. Потрібно почекати всі продукти, щоб не було каші на обличчі. Зараз переходимо до корекції. Також ми це робимо через нашу ручку. Корекцію наносимо більш кремову чи суху? Дивіться, кремову ми завжди посилюємо сухою. Обов'язково. Тобто спочатку зараз іде кремова, Так. а потім вже ми зможемо наносити пудру і всі сухі текстури. Так. Окей. Дивіться, все, немає нічого начебто. І ми наносимо акуратненько. У нас є тут козілок і верхня частина губи. Не переходимо за цю лінію. Така мініма лінія. Корекція, для чого вона потрібна? Вона трішечки вирівнює, наприклад, якісь моменти, да, які хочеться нам скрити. Вона додає нам сонечко на обличчя. Начебто загоріла, приїхала тільки з відпустки. Багато дівчат люблять, але я раніше спостерігала, як деякі дівчата, жінки наносять такою полоскою. Це просто жахливо виглядає, це помилка number one. Її не повинно, щоб її прям було видно. Більше підносимо до верхньої частини скули. Так, до верхньої частини. І ще ми обов'язково наносимо такий лайфхак, наносимо на от цю зону. І її плавненько розташовуємо. Всі рухи в нас на розташовку. Чіткі лінії дуже додають віку і роблять макіяж не таким акуратним, скажімо так, і непрофесійним. Як змінюється особисто стан і емоції кожної жінки, яка вже зробила макіяж, яка вже виходить, стає з крісла взагалі? Які емоції ти бачиш? Бачу, якщо подобається, то посмішка – це найголовніше, чого я вимагаю від дівчат. Обирають дівчата мене якось інтуїтивно. І в мене не так давно була клієнтка, яка сама візажист і стиліст по волосю. Мені дуже було приємно, коли вона сиділа і казала такі емоції виразливі, що я талановита, не будемо казати за себе, але не можна казати, це нормально себе. Мені так було приємно чути від людини, яка професійно цим займається.
І догодити такої людині це дорого коштує. Говорячи про ціну, наприклад, варіація макіяжу залежить від косметики, залежить від досвіду роботи самого візажиста. Взагалі, як базується ціна, на що впливає вартість. І я знаю, що деякі встановлюють різну ціну, наприклад, на повсякденний макіяж, на вечірній макіяж і зовсім інша ціна на весільний макіяж. Чим весільний відрізняється від звичайного вечірнього? Це ж одна й та сама техніка, але вартість, півтора рази більше, так точно. Ну, дивись, кожний візажист встановлює сам свою ціну. В мене вона однакова. В кожного візажиста свій таймінг. Якщо він працює почасово, то я розумію цю ціну. А ще потрібно зібрати все це своє, да? А це немало продуктів, які потрібно з собою мати, бо ти можеш щось забути. Я беру все. І збори, розбори, поки ти доїдеш до клієнта, це все впливає, можливо впливати на ціну, може впливати на ціну. Ти сказала, що дуже багато візажист має купити косметики, пензлики, всі допоміжні засоби, доглядові косметики, також крема, сироватки, щоб підготувати шкіру. Взагалі, як зрозуміти, що клієнт платить не за фарбу, а за якість? Чи можна відразу це зрозуміти по, наприклад, якихось брендах, які має візажист? Чи по якістю роботи, наприклад? Я вважаю, що тільки по якості роботи, бо візажист може використовувати косметику будь-яку. І тут стає питання, як що тримається, якщо наноситься, бо люксова косметика не завжди це якість, не завжди. Наприклад, які бренди ти використовуєш? Є бренди, які мені дуже дивно, упакування, дивлячись на це упакування, це просто, я не буду казати, що за бренд. Але із люксової косметики? Так, із люксової, але в інших фірмах можна знайти такий же продукт, упакований краще і в 3 рази дешевший. І за якістю краще? І за якістю такий самий може бути, а можливо і краще. Зараз цей маленький такий секретик, але це не секретик, не знаю. Ми ще можемо використовувати цю корекцію на очі. Дивіться, якщо, наприклад, повіка в нас нависла, ми також можемо розташувати дуже гарно, не потрібно прям наносити тіні. Закриваємо очки. От замість тіней ми плавненько наносимо сюди в кутик. І розташовуємо, робимо такою на вилицю. Більш витягуємо око. Так, витягуємо. Також ми можемо носика попрацювати. Зони дуже гарно виглядає, коли ми цей носик підкреслюємо. Тобто ця лінія, не бійтеся, просто розташуйте її. Таку. Угу. І на кінчик носика ми теж можемо трішечки нанести. І тут під нижню губку для об'єму. Угу. Також можна. Рум'яна також наносимо через ручку, Угу. даби освіжити наш образ. Хтось любить більше, хтось менше, але зараз це такий тренд. Зараз так виражено малюють
вилиць насиченими такими рум'янами. Мені здається, це дуже модно зараз. Так, так. Ні, ну це правда освіжає. Робить обличчя більш таким Трішечки свіжим. на носик. Так. Будувати ці рум'яна в наш макіяж очей. Тобто є декілька продуктів, які ми можемо використовувати на декілька зон на обличчі. Наносимо гель, якусь гелеву текстуру, яка нам дуже допоможе класти їх, аби вони трималися весь день. Який гель ти наносиш? Я наношу секретний інгредієнт, можу потім вам сказати, але ви можете наносити будь-який гель для брів, але цей, він тримається дуже круто, цілий день. Дивіться, по-перше, ви прочісуєте вниз щіточкою, і цією також вниз. Навіщо ми це робимо? Поки так підсохла, все, вона вже зафіксувалася, всі волосинки, вони якби обробилися цим гелем. Чи треба трішечки зробити яскравіший відтінок самих бровей? Брови, якщо клієнт дуже хоче, бажає і не соромиться, з бровами можна робити що завгодно. Хтось любить тоненькі, хтось любить прям широкі такі. Приплюснуємо. Так, так. Приплюснемо їх. Плюснемо, да, якщо дівчата люблять такі не пушисті, не пухнасті, такі більш приплюснуті. І коли все це зафіксується, ми можемо додати туди олівець, тіні, а можемо нічого не додати. В даному випадку будемо додавати якийсь ефект? Ну, я би додавала, да. Трішки темніший? Да. Угу. І завжди виглядає це природньо, коли кінчики ми тільки обробляємо чи виділяємо. Тобто ми не починаємо малювати на самому початку, там, де у нас йде звуження до носа. Ми малюємо тільки хвостики саме. Тільки хвостики, це дуже зараз актуально. Олівчиком домальовуємо хвостик. Можемо дивитися в дзеркало. Якщо, наприклад, окей, лишаємо так. А якщо хочеться більш вечірній образ, то, звичайно, так ми робимо. Підкреслюємо нижню лінію. Він нам додає емоцій на обличчі. І так, пропрацьовуємо міжвійку. Наносимо пензлик між волосинками. Але це дуже гарно виглядає, коли це розташовано. До речі, олівець, який має бути за самою структурою? М'який? М'який, обов'язково м'який, який ми можемо розташувати. Відкриваємо очі. І з цього моменту ми можемо додати стрілочку, якщо ми хочемо. Хочемо чи ні? Так, стрілочку малюють завжди на відкритому оку. Наносимо так густенько, дивимося прямо перед собою, як формується стрілочка. Дивимося на себе в дзеркало прямо, бо вона може заламатися. Беремо пензлик 1 з 18. Тоненький, можливо, скошений. Дивимось прямо і виводимо прямо звідси таку акуратненьку, малесеньку стрілочку. Ой, дуже красиво виходить, мені подобається. Закриваємо очки і пропрацьовуємо все, що ми тут намалювали, але тягнемо за край. Тобто ми не розмазуємо, а то, що ми нанесли, ми обов'язково протушовуємо верхню
діляночку цю. Угу. Все відкриваємо. Також пропрацьовуємо інше око. Закриваємо. Стрілочку потрібно пропрацювати сухими продуктами. Беремо темний відтіночок і пропрацьовуємо як? Такими втушовуючими рухами. Тобто не розводимо. Не розводимо, Мгм. а прям формуємо цю стрілочку. Можна взяти такий округлий пензлик, а витягувати будемо тонким. Просто її фіксуємо. Вона у нас цілий день буде триматися. А можна відразу зрозуміти по розрізу очей, чи підходить стрілка, чи не підходить? Стрілочки усім підходять, я хочу сказати. Тобто це навпаки, збільшує виразність очей. Так, збільшує виразність, витягує око. Просто така кокетка зі стрілочкою. Верхній кордончик ми можемо сформувати єдине ціле. І також ми протягуємо тут, де ми наносили наш олівець. І такими зігзагообразними рухами наносимо нашу туш. Закриваємо. Угу. А око вже набагато виразніше таке виходить. Угу. А зараз на часі ці кольорові туші і бургунді виглядає суперово. Ще я би дала акценти. Робимо акценти хайлайтером. Наносимо, закриваємо очки, наносимо на серединку і, використовуючи маленький пензличок, це дуже гарно на фотографіях виглядає цей акцентик під бровкою, буквально трошечки. І тут ми також протягуємо, аби не було в нас оборвана ця лінія. Пропрацювали галочку цю. Хтось каже, що не треба. Мені подобається, не знаю. Звужує начебто губки наші. Але в нас є пензлик. І ми можемо їх збільшити, наносимо не по контуру, а трішечки заходимо по цій білій полосочці. Тобто білий контур – це вважається наш природній контур. Так. І на міліметр за нього я завжди заходжу. І дівчатам раджу, щоб не вкрадали свій об'єм. І тут ми малюємо якби наверх, аби не вийшла в нас пласка губа, а вийшла така більш об'ємна. Бачите, яка об'ємна вона стала. Так. Трішечки зайшли за контур. І трішечки близько наносимо на серединку і розтушовуємо також. Олівець розтушували в один тон. Використовуємо Fenty Beauty, вона в відтінку Butter, але пудри багато не буває. Ми пропрацьовуємо оцю зону, вона відокремлює нашу скулу. Залишками тут проходимося. Носик не потребує багато пудри, але він деколи блищить, то ми його отак от плотненько проходимося. Все готово. Так, Красивенько. Ну ось такий повсякденний мейкап вийшов для нашої красуні. Будь ласка, підтримайте нас в коментарях, напишіть, як вам сподобався мейкап, чи не сподобався. Також обов'язково напишіть. І приємного перегляду далі! Ти особисто надаєш перевагу якому виду нанесення тонального засобу? Кисть, чи можливо руками, чи можливо спонжиком? Для тебе що комфортно? Мені комфортно пензлик, по-перше. Перше нанесення, воно легке, але воно таке щільне. Потім можна розтушувати залишки спонжем.
і спонжиком виходить легша текстура, а пензликом щільніша. Поговоримо про гігієну. Які важливі взагалі етапи підготовки перед кожним клієнтом? Це таке найголовніше питання, бо професійна людина, вона підходить і професійно до своєї роботи. Все потрібно обробляти, а особливо кість, пензлики. Пензлики після кожного клієнта. Тобто я використала на клієнтці, я їх забираю. Все, вони не використовуються. Вони миються з милом, вони миються шампунем. І обов'язково палетки, все, що ти маєш, все потрібно обробити цим раствором. Чи я використовую спірт. Пензлики, вони можуть стати переносниками бактерій. Це дуже страшно. І раджу дівчатам вдома спонжі і пензлики після кожного використання мити обов'язково і сушити, аби вони були прям сухі. Але миємо звичайним Милом. Я купила тут, знайшла Угу. мило хазяйственне, українське, бо воно дуже круто змиває цей тон. Тональні креми, вони не вимиваються так швидко, як хотілося б. І спонжики також. Я їх трішечки замочую, потім змиваю все, і аби пом'якшити ворс, можна використати шампунь. Чи реально взагалі зробити люксовий макіяж, сам макіяж, щоб він виглядав як на мільйон, на червону доріжку, звичайними мас-маркетовими засобами? Так, можна. Це не секрет. Всі візажисти знають, які продукти із мас-маркету ми можемо використовувати і не відрізниш. Які бувають взагалі помилки, найчастіші помилки в домашній косметиці або в домашньому мейкапі? Наприклад, не на підготовлену шкіру наносять тон, або щось в такому випадку. Так, правильно ти сказала, бо виглядає це якось брудно, коли немає тону, коли щось нанесла. Я розумію, коли у дівчини ідеальна, гладка і рівномірна шкіра. А коли є якісь недоліки, ті ж прищички, якісь моменти, які можна скрити, чому ні? Хочеться ще дівчатам нагадати, обов'язково перед нанесенням тонального крему готуємо шкіру. Як би не було це складно чи час займає, трішечки раніше потрібно встати і підготувати шкіру, бо це залог гарного макіяжу на весь день. Ще помилки, не розтушовані продукти. Це виглядає дуже непрофесійно, це додає віку. На прикладі відомих зірок, я тут знайшла деякі фотографії Хайлі Бібер. Я пропоную тобі розібрати їхній макіяж і взагалі подивитися на їхні тренди, чи вони фарбуються по-модному, по-стильному, чи в них більше якийсь індивідуальний стиль. Наприклад, Хайлі Бібер. Вона відома, до речі, вона продала вже свій бренд за декілька мільярдів. Я би хотіла, щоб ти просто сказала на свій погляд, як тобі цей макіяж, взагалі чи підходить під її. Її уявити в другому макіяжу ми не можемо, бо ми звикли до цього. В неї завжди мінімально косметики. Це виглядає природно. Їй це личить, бо в неї кольоротип світлий. Вона світла дівчинка, в неї і шкіра світла, і волосся. От я помітила, що в неї дуже часто підчеркнуті губи, вуста, і в неї менш за все підчеркнуті очі. Але також скули виділені і, в принципі, все. Чи взагалі, чому зараз роблять акцент на губах? Чому немає такого яскравого акценту на очах, а більш на губи акцентують увагу? На губи акцент, бо дівчата зараз їх підколюють, роблять з ними багато маніпуляцій. Помадою і олівцем ми можемо змінити форму, ми можемо покращити колір, і зробити їх більш пухкішими. Я думаю, тому вона і використовує це. Тобто зараз тренд іде на виділення самих губ
ніж на виділення очей. Тобто це, я думаю, що це більш таке, що за натуральність, за жіночність, тому що коли ми виділяємо очі, мені здається, то це нам додає віку, трішки. Ми такі становимося більш серйозніші. А коли лише вуста, навпаки, це забирає наш вік. Що нафарбувати дуже сильно очі реально додає віку. Але не усім. Не усім. Якщо нависла повіка і дівчинка фарбується легкий smoky eyes, це дуже круто виглядає. Це навпаки додає їй ліфтингу. Ну і тут я бачу мінімальна взагалі навіть вії не видно. Ну, це такий акцент. Мені подобається. Мені взагалі подобаються дівчата, хто тільки фарбує губки. А як щодо її контурингу? В неї також присутні контури. Так, да, присутні. Але я б не сказала, що в неї, ну тут волосся, так взагалі я дивилася багато світлин, немає такого прям чіткого. В інших зірок, да, буває. І видно. В неї не так сильно виражено. І ще один. Мені здається, повністю інакший протилежний макіяж від Кайлі Дженнер. У неї, навпаки, дуже виражені вилиці, в неї дуже виражені вуста і виражені очі. Вона сама по собі така брюнетка, така палка брюнетка, і вона ще також підкреслює свої очі, свої брови і підкреслює свої вилиці, хоча вони в неї є. Яку б ти дала оцінку цьому макіяжу? Ну, дивись, вона по кольору типу, вона темна. І якщо так нафарбується Хайлі Бібер, я думаю, що одразу буде видно неприродність. Дивлячись на ці світлини, я би сказала, що тут все підкреслено. В неї дуже гарні риси обличчя, великі очі, чорні брови. На твою думку, які зараз тренди в макіяжі в 2025 році? Не знаю, більш на природність, більш на жіночність, чи навпаки, більш на вираження? Дивлячись останні тренди, я дивлюся на дівчат, багато румян використовують. В зоні румян і вище, і в зоні очей можна використовувати. Гарно це виглядає, чому ні. Також побачила на блиски, багато дівчат використовують різнокольорові, чорні блиски. Бачила, можливо? Ну, він стає потім таким сочним. І ще колір бургунді зараз заходить в моду. Подобається мені природність брів. Не знаю, я хоч і бровист, але природні брові, я питаю завжди у дівчат, чи хочеться змінити форму, а можливо не потрібно, а можливо ми профарбуємо тільки волосся. Хтось лякається, боїться, не хоче фарбувати взагалі, і я їх розумію. Це дуже природно, класно виглядає. А як ти відносишся до чоловічого макіяжу? Зараз дуже багато хто робить чоловічий макіяж. Не лише вирівнювання тону, а вже більше це йде на вираз очей, навіть губ деколи. Якщо б на тебе прийшов, не знаю, можливо, у тебе вже й був чоловічий макіяж, якби до тебе прийшов чоловік із запитом на вечірній яскраво виражений макіяж, чи б це задоволило тебе чи ні? Ну, ти знаєш, я поважаю самовираження кожного. В мене була така практика, я фарбувала артистів балету. Але, як ти сказала, це рівний тон, трішечки взагалі зовсім корекції. Для мене це було нормально, я не злякалася, я все зробила. І взагалі, дивлячись в Сефорі, на хлопців, які розфарбовані, нафарбовані. Це виглядає круто. Ну, я дивлюся як спеціаліст. Так. Здається, деякою мірою вони краще розуміються, ніж жінки. Ну, якось я також помітила, що чоловіки, по-перше, вони дуже класно, тендітно підходять до роботи, прям до деяких, до деталей навіть.
А по-друге, у них є смак. Не у всіх, так, звичайно, в кого є хист, того є смак. Але я повністю класно і адекватно відношусь до чоловічого макіяжу. Можливо, в тебе є якісь візажисти, кого ти знаєш. Взагалі так, самий найвідоміший візажист Патрік Та, він сам не дуже фарбується. В нього є своя лінія косметики, дуже крута. І дівчатам всім подобаються його мейки. Дуже дивно виглядає його макіяж, дуже дивно. Це на голу шкіру наноситься контурінг, багато рум'ян. Ти маєш на увазі це насичено? Дуже насичено, да. Але прикривається тоном так лайтово і виглядає це природньо. Це не поверх корекції, а під тоном. Є такі люди, да, вони розривають шаблони. Тобто ти людина, яка не малює пензликом чисто по шаблону, а ти ще додаєш якоїсь своєї власної творчості, так як ти бачиш? Так, звичайно, всі техніки хочеться відпрацювати. Не на всіх обличчях це виглядає ок, але я тренуюсь. Я взяла з собою косметичку. Я навіть не знаю, що тут можна розібрати, що можна, що не можна. У мене тут купа пензликів, всього непотрібного. Чесно, я не готувалась до розбору косметички, але подумала, що це буде класним таким варіантом, не знаю. Даю тобі в руки. Дивись, крута пудра, мені теж подобається ця її текстура, да. Пензлики є. Це дуже круто. Це вже професійна косметичка. Я більш використовую кремові текстури з спонжиками, а сухі текстури з пензликами. Мені здається, що вони звичайний персик, але хочеться щось на літо яскравішого. Яскравішого? І тобі воно під твої губки трошечки по-іншому буде виглядати. Більш рожевий? Так, більш рожевий. Угу. Ой, це моя біда просто. Це, не знаю, мені не дуже подобається, якщо чесно, ця туш, тому що вона мені склеює вії, і не подобається її кісточка. Якщо не подобається, вони не дуже дорогі. Я хочу сказати, на кшталт туші, їх можна купувати і недорого, бо скільки я мала з ними проблем, так, дорога, сипеться, постійно ефект панди, вона чомусь не застигає. І я вважаю, що можна звернути свою увагу на менш, як сказати, розкручені бренди. Власний BB крем, дуже знаменитий. Це Herborian, так. Мені подобається, тому що в нього легке нанесення, і він, до речі, непогано так приховує всі недоліки. І це BB, в нього такий лайтовий ефект. Лайтовий, легкий, це дуже круто. А як ти фарбуєшся, як ти використовуєш пудру? Отже, я наношу крем BB, він у мене крем, да? Кремова текстура, потім я наношу рум'яна сухі і закриваю все пудрою. Ще, якщо ти використовуєш хайлайтер, ми наносимо ці кремові текстури на кремове, а потім фіксуємо сухим, аби воно трималося дуже довго. А це якийсь... Це спрей-фіксатор. До речі, дуже класний. І я наношу, і в мене, здається, близько немає вже протягом 5 годин. Тому я всім рекомендую. Супер, тримається класно. Ті Cosmetics, гарна фірма. Мені дуже подобається. Це CC крем також. Він, до речі, з SPF 50. Щільніший він, ніж BB. Це правда. Да, і влітку обов'язково SPF-ка, це круто. Текстура тут класна, ти можеш використовувати аджастери, вони є в багатьох фірмах професійних. Трішечки, можливо, сірий і білий. Сірий ми використовуємо, коли користуємось для шкіри оливкової більше. А от білий, він розсвітлює. Це, можливо, для інших кольорів шкіри. Тіні гарні. Тут вони шимерні, їх багато. Я би ще порадила тобі придбати щось таке в натуральній гамі, от в такої.
без шимеру. Буквально там четвірочки є такі. Мгм. Завжди ми не наносимо консилер поверх тону. Мгм. Ми наносимо його на вже зволожену шкіру тоненько-тоненько. От як не саме тонке нанесення, як може бути. І чекаємо, аби воно підсохло. Так. Це помадки, так? Да? Так, це в мене помади, червоні. Не знаю, чому мені хотілося дуже червоного кольору. Ну ти темненька, тобі класно червону помаду. Ти любиш взагалі, носиш взагалі цей Ну, колір? ношу червоне, але якщо чесно, мені здається, що червоний це більш на такі якісь вечірні події. Щось там. Угу. Ну, можливо, і так. Багато є кольорів червоної помади, потрібно тільки обрати свій. А це не так легко, як здається. Дуже класний блиск. Да. Я бачу, це для брів. Да. Ага. Це прямо моя любов. Я прям рекомендую, тому що я дуже багато користувалася. У мене брови взагалі не слухняні, вони дуже жорсткі. І треба їх укладати таким гарним гелем, то цей гель від Benefit прям дуже класний. Хайлайтер є. Як він тобі? Слабенький. Слабенький, да? Ну, хтось не любить сяяння з космосу. Для дівчат чи денний макіяж – це круто. Це не визиває якихось таких зайвих емоцій. Мені все сподобалось. Да? Так. Я би ще, знаєш, що зробила? Відокремила пензлики, бо вони постійно, ну, сама розумієш, так. в якусь Забруднюються. в якусь окрему косметичку їх заключити, і їх там, і вони не будуть пачкатися. Клас, дякую. Я тобі дуже вдячна. Це мені було дуже приємно за розбір моєї косметички і дуже корисно. Сподіваюсь, вам також було корисно. Мабуть, останнє, найголовніше питання. Що б ти порадила дівчатам, які на шляху любові до себе, які тільки починають любити себе, більше звертатися за допомогою візажиста, чи полюбити себе такою, яка є, чи додати трішки нотки візажу? От твоя думка професійна. Мені здається, потрібно відчувати себе зсередини. Якщо хочеться, нема питань. Все за відчуттям. Мені здається, зараз нема кордонів. Це раніше ми якось себе стримували і нам не дозволяли в школі. Да? Зараз все це можна. Кожна дівчинка виражає себе по-своєму. І якщо вона не фарбується, це взагалі ні про що не говорить. В мене серце радується дивитися на цю красу. Наші дівчата найкращі, реально. Вони неймовірні. І я би порадила там використовувати косметику. І це ще захищає нашу шкіру від середовища, ну, в якому багато чого є. Токсичність. Так, всі думають, що якось косметика впливає на обличчя. Впливає, да, захищає. Супер. Марина, дуже тобі дякую за цю відверту розмову, за те, що поділилась своїм досвідом, за те, що розповіла про свою кар'єру, про свій шлях, за те, що отак відкрито поділилася з нами своїми лайфхаками. Я тобі дуже вдячна, чесно. І за те, що показала нам на прикладі моделі сьогоднішньої також мінімальні правила використання декоративної косметики. Я дуже дякую тобі, Діаночка, і дуже рада з тобою познайомитися. Мені також дуже приємно з тобою познайомитися. Я тобі бажаю дуже класних клієнтів, Дякую. дуже красивих дівчат. Дякую вам велике за те, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що ми вас надихнули і на красу, і надихнули вас на те, щоб ви також любили себе, обожнювали себе. Будь ласка, поставте нам лайк, напишіть своє враження в коментарях і обов'язково підпишіться на канал Дівчачий Вайб, тому що ми розпаковуємо це життя разом і кожна дівчинка. Дякую вам і до наступних зустрічей.